Отче наш. У молитві я промовляю: «Нехай буде воля Твоя», але водночас часто кажу Богові: «Я хочу ось так». Як правильно вживати слова «Твоя воля» так, щоб не ставити Богові жодних умов? Що означають слова «Нехай святиться ім'я Твоє»? Я не розумію сенсу цих слів. Коли ми просимо «І пробач нам борги наші», чи є якась умова, що Бог нас прощав? У молитві «Отче наш» є такі слова, як «не введи у спокусу». Невже Бог спеціально нас спокушає? Невелика молитва, а стільки запитань. У кожному виразі Христом закладений не тільки глибокий зміст, а й принципи для нашого щасливого життя. Приєднуйся до команди учнів школи Біблії. Переходь на сайт bibleavr.com і обирай курс «Отче наш».